Вітаю, відкрито і продовжую свою роботу. Як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події понеділка дивіться далі у випуску. Шестеро постраждалих, один в реанімації. Поліція затримала водія, який скоїв аварію на Калиновій і порушила кримінальну справу. Утеплюють фасад, міняють вікна, осучаснюють приміщення. У Павлопіллі на Нікопольщині капітально реконструюють дитячий садок. Перебудовують, перефарбовують і навіть зносять будівлі. За останні три роки у Дніпрі з порушників законодавства про охорону історичних пам'яток стягнули понад 400 тисяч гривень. Проходьте, будь ласка, дякую за оплату, гарного дня. У Дніпрі за два тижні стартують тренінги, де водіїв на хаб вчитимуть культурно поводитися з пасажирами. І про це та інше більш детально. Без свідомості на штучній вентиляції легень. У лікарні Мечникова борються за життя чоловіка, якого збила автівка на Калинові. Нагадаємо, масштабна аварія з шістьма постраждалими сталася ввечері 12 вересня. 33-річний водій Мерседесу врізався в Міцубіші, де були 35-річна жінка та двоє дітей. Далі легковик виїхав на зустрічну смугу і збив пішохода. Подробиці у Галини Ізмайлової. Мерседес врізався у Міцубісі, а потім продовжив рух. На великій швидкості збив на пішохідному переході чоловіка. Від удару авто він відлетів на кілька метрів. А легковик вискочив на тротуар і збив дорожній знак. Зупинив його тільки паркан поблизу житлового будинку. Від сильного удару у квартирі Михайла вибило шибки. От він черканув дерево, снес ось ці дві стойки, це одна влетіла сюди, кусок влетів, плюс ту він зацепив і йшов сюди в бок. П'яного водія Мерседесу затримали на місці. Він, на відміну від його пасажира, не постраждав. Був агресивний, намагався втекти, вони його затримали. Люди. Да, і другий був п'яний, його еле вели. Тут в машині поліцейський сидів, плакав. Він наклонився туди і... Його затримано в порядку статті 208, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 прим. 1. Тобто це порушення правил дорожнього руху, особу, яка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. А зараз триває досудове слідство. Забій мозку, травми тазу, перелам гомілки та щелепи. Постраждалий 41-річний пішохід нині бореться за життя у лікарні Мечникова. Він досі не отямився. Стан пацієнта на ранок залишається важким. Пацієнт на штучній вентиляції легень, на медикаментозній седації, перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Зранку пацієнту проведено консиліум. Стан його з невеличкою позитивною динамікою. 35-річна водійка Міцубісі нині у 6-й лікарні. За кілька днів її планують виписати. Стан її середньої важкості, вона в свідомості. Ушкоджень, загрожуючих її життю, не виявлено. Вони їхали від батьків додому, їхали, да. Тобто ми в цей момент, я їхала їй навстречу, ми бачили, як ця машина неслась. Вот, и как бы выехала на встречку, я видела в зеркало, и буквально через 10 минут мне уже позвонила сестра. У сестры переломаны ребра, то есть сестра в больнице, она не может встать, как бы она на медикаментах. Дітей водійки Міцубісі, які були з нею у салоні авто, 8-річного та 2-річного хлопчиків, доправили до обласної дитячої лікарні. У одного ребенка перелом ключицы, у второго ребенка травмы мягких тканей. На даний момент стан дітей середньої ступені тяжкості, в принципі, вони особо не пострадали. Медики надали дітям допомогу та виписали додому. Галина Ізмайлова, Олександр Верегоров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Без жертв, але з постраждалими. У 14:40 поблизу річкового вокзалу вантажівка проігнорувала знак «Поступись дорогою» та на повному ходу врізалась в 19-й трамвай. Під час зіткнення в вагоні були люди. От удара 19-тонний трамвай збросила з тележки, його розвернуло вдоль дороги. Є пострадавші, поки що 3 пострадавших забрала скорая. За кермом 19-го трамваю була водійка з 12-річним стажем. Каже, в неї це перша аварія. Водій вантажівки місце ДТП не залишив, обставини аварії з'ясовують.
Приборкати бурхливий темперамент у Дніпрі планують перевиховувати нахабних водіїв громадського транспорту. Для цього відкривають спеціальні курси. Про це повідомили представники департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради у прес-центрі відкритого та додали. Щоденно на гарячу лінію мерії надходять скарги на шоферів громадського транспорту. У профільному департаменті сподіваються, що п'ятиденний тренінг допоможе водіям стати добрішими до пасажирів і стриманішими у спілкуванні. А ще обіцяють, той, хто пройде навчання, отримуватиме вищу зарплату, ніж була раніше. Зараз дуже важливо, щоб мешканці звертались з приводу саме культури поведінки. Тобто ми зараз обрали 42 водія, але ми розуміємо, що це така незначна частина. І є водії, яким потрібно або пройти курси підвищення кваліфікації з приводу саме спілкування з пасажирами, а є ті, які мають покинути цю професію. Безпечні ЦНАПи, активні парки, дозвілля для захисників. Про основні новини тижня розповіли на традиційному брифінгу в облдержадміністрації. Наприклад, минулого тижня для атовців та їхніх рідних організували виїзд на природу. В акваторії Дніпра покаталися на каяках майже 70 ветеранів із дружинами та дітьми. Триває на Дніпропетровщині і вакцинальна кампанія. Зокрема, в області проходить флешмоб «Безпечний центр адмінпослуг». Регіон – лідер з надання адміністративних послуг і має потужну мережу ЦНАПів, яку продовжують розбудовувати та розширювати перелік послуг. Аби убезпечити клієнтів, співробітники масово імунізуються від коронавірусу. Запрацював новий сервіс «Надії». Це єдиний портал, який буде дозволяти будь-якому мешканцю держави отримувати інформацію про існуючу мережу ЦНАПів. Там можна буде спланувати маршрут до найближчого ЦНАПу, там можна буде в перспективі записатися в електронну чергу для доступу до ЦНАПу. На сьогодні у нас вже трошки більше 50% всіх адміністраторів ЦНАПів отримали дві дози щеплення, а 100% адміністраторів у 8 ЦНАПах повністю вакциновані. Це у нас Новоолександрівський ЦНАП, Ляшківський, Дубовківський, Кременчанський, Іларіонівка, Петриківський, Межівський та Тернівський ЦНАПи. Безкоштовна юридична консультація. У Дніпропетровському центрі соціально-психологічної допомоги тепер проводять прийом юристи. Звернутися до них може будь-хто, а надто ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Деталі у наступному сюжеті. Вікторія вперше прийшла до Дніпропетровського обласного центру соціально-психологічної допомоги майже 10 років тому, коли померла її мати. Відтоді, каже, у неї з'явилася рідна людина – психологиня центру. Саме вона допомагала їй пережити втрату. Тепер жінка звернулася до юристів. Я узнала інформацію про те, що після розводу я маю право зараз звернутися в органи опіки по місту жительства своєму і обезпечити себе і дитину в плані того, що я можу определити місце жительства дитини не по суду, как я ранее думала, а всего лишь через органы опеки. То есть мне не обязательно надо будет идти в суд, судиться. Допомогти відновити документи, банківські картки, підказати, куди саме слід звертатися з цією чи іншою проблемою, як правильно владнати суперечки чи написати заяву до суду. З такими питаннями звертаються до юристів центру. Правозахисник Валентин Пашковський говорить, зарадять усім. Ми безплатна юридична консультація, ми безплатні юристи. Тобто вже чоловік вже на чомусь економить в цій житті. Плюс мы направим и поможем правильно. Это обратиться правильно в городские власти, в те же юстиции, в те же отделения. Правильно обратиться, то есть не ходить человеку два раза, не тратить на транспорт, ездить писать раз заявление, потом получить ответ какой-то неопределенный, потом второй раз поехать обратиться. То есть мы квалифицированно подготовим документы для обращения. Дніпропетровський обласний центр соціально-психологічної допомоги працює вже 15 років. За цей час допомогли майже 30 тисячам мешканців Дніпропетровщини, які переживали негаразди, говорить керівниця закладу Маріанна Міщенко. Зокрема, надавали житло у цілодобовому стаціонарі жертвам домашнього насильства, переселенцям та тим, хто втратив домівки через пожежі. Нині там 10 мешканців. Тепер, каже Маріанна, з юристами, які працюватимуть у центрі, люди швидше вирішуватимуть проблему. Це буде пряма допомога людині, вона не буде бігати по іншим інстанціям. Ми будемо отримувати від юриста конкретні план роботи і будемо разом з мешканцем або тому, хто це потребує,
допомагати вирішувати ці проблеми і його супроводжувати рішення. Юристи приймають в офісі обласного центру соціально-психологічної допомоги щочетверга з 10 до 12. Галина Ісмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивна та актова зала, кімната для гуртків і спортмайданчик. У селі Павлопілля на Нікопольщині у розпалі масштабна реконструкція дитячого садка. Будівлю осучаснюють як зовні, так і всередині. Після завершення капремонту дошкільну установу зможуть відвідувати 110 дітлахів. На відкриття оновленого дитячого садочка родина Назаруків чекає з нетерпінням. Мати дівчинки не могла влаштуватися на роботу, бо не було з ким залишити доньку, розповідає бабуся маленької Кіри. Я думаю, дуже буде дітям комфортно. От, буде в них і гарні вихователі, от, і навчання буде, будуть вчитися читати, писати, малювати, і уроки фізкультури будуть і в спортзалі в новенькому проходить. От, ми думаємо, і горки там будуть у них гарні. Радіє капремонту дитячого садка інша місцева мешканка, мати трирічної Анютки Наталя Байдак. Звісно, раді. Ми будемо дуже чекати, поки нам відкриють садик цей. Тому що ми хочемо ходити до дитсадка, щоб діти наші гралися, щоб ми бачили на них цю усмішку, які вони довольні. І нам буде, звісно, довольно на душі. Дуже зручно буде, як батькам, якщо дитина буде ходити в садик. Тому що батькам треба робити, заробляти дітям на майбутнє. У дитсадку вже замінили дах, зовні ремонтники зараз утеплюють будівлю та обшивають різнокольоровими плитками фасад, а всередині штукатурять та готують під фарбування стіни. Зроблені у нас стіни. Зараз йде у нас додання каналізації, робимося, все вже штукатуриться, заказані двері, заливаються пандуси, розчищаються площадки під дитячі бесідки. Дитсадку «Сонечко» у Павлопіллі 30 років, але довгий час приміщення було закрите. Цей садок після ремонту зможе прийняти до 110 діточок. Будівлю модернізують і ззовні, і зсередині. Всередині спортивна та актова зала, просторі групи для дітей. Ззовні – активний майданчик для спортивних ігор. Облаштують у дитсадку ресурсну кімнату, там розвиватимуть побутові навички дітей з інвалідністю. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Перебудовують на власний розсуд, перефарбовують будівлі та навіть зносять їх. За останні 3 роки у Дніпрі з власників та забудовників, які порушують законодавство про охорону історичних пам'яток, стягнули понад 400 тисяч гривень, кажуть у профільному департаменті міськради. Ті, хто ухилявся від укладання охоронних договорів, виклали майже 70 тисяч гривень. Однак ще не всі справи доведені до логічного завершення. Дехто з порушників вже кілька років оскаржує рішення міськради, намагаючись переконати, що їхні будівлі не є пам'ятками архітектури. Інші усіма способами намагаються уникнути підписання охоронних угод, бо доведеться слідкувати за станом будівлі. У нас на цей наступний рік запланована поява сайту офіційного управління і встановлення на об'єктах культурної спадщини таких табличок з QR-кодами, де кожен мешканець може відсканувати і дізнати, що можна, які роботи проводити на цій будівлі, які ні, де як отримувати ці висновки і де отримувати дозволи. Творчість заради життя. У Дніпрі відкрилася унікальна виставка малюнків дітей з аутизмом. Експозиція – частина проєкту «Ауталанти митці.UA». Протягом декількох місяців з дітьми займалися художники, арт-терапевти, психологи. Все задля того, щоб розкрити та розвинути їхні здібності. Тепер намальовані картини на всеукраїнській виставці. Бачила картина дітей дощу і наша Анастасія Вільхова. Фарби, природа і спокій. Інклюзивно-художній проєкт «Ауталанти митці.UA» зібрав дітей з аутизмом. Його ініціатори хотіли за 2 місяці художніх арт-сесій навчити дітей дощу новим навичкам, а саме – малюванню. Учасниками проєкту стали 30 дітей-аутистів від 8 до 25 років. Серед них і 14-річний Антон. Ну, я розрисував в сад, там дерева, і трави, і цвіточки там. А що тобі найбільше сподобалось, Владимир? Ну, в лицо це автопортрет. Арт-сесія тривала з липня по серпень. 2 місяці з дітьми працювали відомі художники, терапевти та батьки. Це добра соціальна ініціатива, вона дозволяє дітям з
особливостями, скажімо так, бути більш соціалізованими у нашому суспільстві, більш проводити часу з підлітками. Тобто, ну, це допомагає, це дуже допомагає. Виставку презентували в холі цирку. В експозиції – роботи учасників зі всієї України. Там понад 120 картин. За словами організаторів, арт-сесія не тільки розвиває творчий потенціал дитини, а й дрібну моторику рук, сприяє самовираженню та взаємодії із зовнішнім світом. Ідея проєкту полягала в тому, щоб зібрати дітей з аутизмом, дітей, які мають, а деякі навіть вперше взагалі брали в руки пензлик, фарби. І на таких цікавих локаціях нашого міста, це перш за все будинок органної музики, це ботанічний сад, це палац студентів Дніпровського національного університету, малювати з відомими художниками. Виставка триватиме місяць. Її можна побачити на вихідних. Вхід безкоштовний. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». П'ятикілограмовий таз заввишки 35 сантиметрів. День міста, який дніпряни та гості міста відгули цими вихідними, запам'ятався не лише масштабним святкуванням, а й смачними рекордами. Зокрема, у Дніпрі приготували найбільший бургер в Україні. Для бургера велетня шеф-кухарю знадобилося по 2 кілограми м'яса і овочів та 40 хвилин. У закладі кажуть, хочуть, щоб бургер став кулінарною фішкою міста. Тепер страва в меню на постійній основі, тож скуштувати його можуть всі охоче. Крім цього, Рестобар подав заявку на реєстрацію рекорду. Представників Книги рекордів України чекають у місті наприкінці вересня. Думав, что же можно подарить городу, что представить такого интересного, классного, запоминающегося. Но не на один день, а чтобы это гости могли и жители города видеть постоянно. Скажем так, участвовать в этом процессе. И пришла идея по поводу создания самого большого бургера в Украине. Ну, это вкусно, здорово. Он необыкновенно большой. Это для огромной компании, знаете, вот можно вот и приезжать в гости в город, да, чем их удивить. В Днепре, наверное, первый бургер, который вообще я видела, ну, под таким масштабом, безумно, безумно, все прекрасно. Феєрія вогню і світла. День міста завершився наймасштабнішим в світі лазерним шоу. 5 колишніх заводських труб випромінювали різнобарвне яскраве сяйво, що освітило півміста. Такий подарунок Дніпру зробили меценати. Відтепер насолоджуватися красою можна буде щодня. Більше розкаже Дар'я Пшенична. Раніше ці труби видихали дим, тепер – різнокольорове лазерне сяйво. Святкування Дня міста завершилося грандіозним світловим шоу «Дніпро Light Flowers». Воно прийшло вже вдруге. Минуло майже 3 роки – від народження ідеї до її реалізації. Сьогодні складне збудування, більше 100 метрів. Це вже як небоскреби, як 4-5-9-етажних будинків, поставлених друг на друга. Подобних рішень, комплексних інсталяцій, працюючих без можливості з'єднати їх проводами, світової практики немає. Тому ми розробляли дуже багато, починаючи від спеціальних GPS-контролерів, які до мілісекунд зв'язують між собою труби і через Дніпро зв'язують з смотровими площадками, на яких запускається звуковий контент супроводжуючий. Лазерні квіти проросли на колишніх індустріальних об'єктах. 5 заводських труб випромінювали високотехнологічне світло зі звуковим супроводом. Лазерний фейерверк тривав більше як 10 хвилин. Тисячі дніпрян спостерігали за дійством і завмиранням серця. Інсталяція – своєрідне поєднання минулого і майбутнього. Руйнування шаблонів та стереотипів, говорить мер Дніпра Борис Філатов. Такий подарунок на день народження міста зробили меценати та благодійники. Індустріальне музикально-світове лазерне шоу – це то событие или та інсталяція, которой нет не только в Україні, но я думаю, що нет нигде в мире. Ми зробили лучше, ми зробили більш глобально, і ми зробили це більш естетично і більш креативно. День міста пройшов, а подарунок залишився. Світлове фейерверк-шоу стане ще однією фішкою дніпровських свят. Водночас городянам обіцяють демонструвати скорочену 5-хвилинну версію лазерно-світлового шоу з музичним супроводом щодня. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Свято від голого сміття залишилось. День міста відзначили у Дніпрі на десятках різних локацій, однак не всі городяни і гості міста дбали про чистоту і порядок навколо себе. Тож тільки свято добігло кінця, за роботу взялися відповідні служби. Вулиці прибирали понад 300 комунальників та майже 80 одиниць техніки. Підметали, вивозили сміття, мили проїжджу частину. Тож понеділок місто сяяло чистотою. Впоралися зі своєю роботою і поліціянти, які охороняли порядок на святкуванні та дбали про безпеку містян. Прибирання ми розпочали о 11 годині вечора 11 вересня і закінчили о 2 годині ночі. До цього часу було вивезено вже під 400 тонн сміття. Дуже багато було сміття принесено мешканцями до контейнерів, за що їм велика подяка. Не так багато залишено на проїжджій частині, на зеленій зоні. Тобто мешканці становляться вже більш європейськими. Охорону громадського порядку в місті було забезпечено більш ніж на 20 локаціях. Було задіяно 1,5 тисячі чоловік. Порушень громадського порядку в місцях проведення масових заходів зафіксовано не було. В місцях святкування були загублені 3 дитини, але вжитими заходами швидко були повернуті батькам. Активний парк є тепер і в Дніпрі. Це одна з 18 інтерактивних локацій, які облаштували у містах та селах регіону. Мета активних парків – зробити спорт доступним для всіх. На майданчику – турніки та гімнастичні бруси, шведська стінка, спеціальні лави для віджимання, а ще табличка з QR-кодом. Тож будь-хто у зручний час, відсканувавши код, можуть потренуватися з професійними спортсменами або зірками сцени. Першу руханку у Дніпрі провів чемпіон світу з фехтування, учасник 4 Олімпійських ігор Богдан Нікішин. Пройшли на майданчику показові виступи з різних видів спорту. Я займаюся футболом уже 6 лет, з самого дитинства, з 5 лет почав займатися. У мене дідусь майстер спорту по футболу, грав збірну СССР. Ну і, мабуть, його дані передались, і мені захотілося вже футбол попробувати. Мені понравилось. Сьогодні я показував фінти, як треба набивати м'яч. Делали вождение, водили друг другу мяч, жонглировал. Открытие таких площадок очень важно. Мы должны привлекать молодежь к спорту, должны проводить подобные мероприятия для привлечения молодежи к спорту и здоровому образу жизни. На цьому у мене все. Бажаю вам приємного та затишного вечора. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, побачимо вже зовсім скоро. Нехай щастить!